Міністерства охорони здоров'я напрацювала проєкт відповідного наказу. Ми горді, про це говоримо, що тіло цього наказу, його ідеологія побудована на підставі колективної праці всіх тих, кому а не байдуже, а б хто розуміється, а можна в першому місці, хто розуміється, а потім кому не байдуже сама система освіти в медицині. Все це було акумульовано і потім видано від відповідного проєкту. Проєкт цього наказу був обговорений широкому колу медичного загалу. І наскільки мені сьогодні відомо, він знаходиться на Міністерстві юстиції для відповідної процедури юстування. Тобто він буде мати право на життя. В чому відрізняється? Він відрізняється в тому, що започатковані деякі форми таких освіти, як формальна, інформальна. Тобто людина сама буде кузнець свого щастя. Тобто він сам повинен буде слідкувати за накопиченням тих балів, яких раз в 5 років він повинен зібрати і підтвердити. І виходячи з цього, йому буде присвоєна відповідна категорія. Чітко мені відомо про те, що відомо, що будуть ліквідовані предатестаційні цикли. Ми про це наполягали не один рік, особисто я наполягав. Можливо, зараз це не наразі, і потім ми все-таки прийдемо так, як працює світ, без відповідної кваліфікаційної категорії. Да. Це є, ну, з моєї точки зору, воно нічого не дає, крім зайвої бюрократичної щеблини, яку ти повинен пройти, комісія, яка повинна визначити твій рівень знань на ту чи іншу категорію, причому комісія ця, ну, з моєї точки зору, не може об'єктивно оцінити, скажімо, твій особистий вклад. Для цього існують професійні асоціації, для цього треба в країні приймати закон про самоврядування, яке би в охороні здоров'я, яке би опікувалося захистом лікаря, і навчанням його лікаря, і оцінкою його діяльності. Тобто це дуже багатовекторна така проблема. Але хочу сказати, я можу безумовно деталізувати, але ну, не хотілося б, поки ще немає самого документу. Знаєте, що на цих етапах документ може бути змінений, але і не змінена суть. Що ти повинен, якщо ти отримав професію, ти повинен, факт, верніше, спеціально, ти повинен його раз в 5 років валідувати, підтвердити, і ти повинен обов'язково навчатися не тільки за лавою шкільною або за лавою в академії після дипломної освіти, а ти повинен займатися дуже серйозно самонавчанням, саме особистої участі в тих чи інших заходах, особистому виступі. Відвідання відповідних конференцій міжнародних, сертифікованих речей, навчання за кордоном, читання, активна участь в відповідних журналах, які мають, які зафіксовані, або написання статті, які є в системі Web Science або інших системах. Крім того, залишаються тематичні удосконалення, залишаються майстер-класи, залишаються закладами післядипломної освіти. І вони теж будуть мати відповідну кількість балів. Ще одною такою родзинкою є позитивною з нашої точки зору, ми теж це пропонували, і воно дотримано. Це те, що на сьогоднішній день повинно буде щорічно підтверджувати свої і брати 50 балів щорічно. Тобто раніше, згідно 484 наказу, треба було, наприклад, на вищу категорію там 80 балів, на першу таку-то, але ти мог 4 роки, а за 5 рік прийшов предатестаційний цикл, ще десь з'їздив на декілька конференцій, і ти вже набрався. А тут ти повинен щорічно ці 50 балів фіксувати. Якщо, наприклад, ти набрав більше, це твоє право. Але тобі зараховується тільки 50 балів. Мені здається, що це абсолютно справедливо. Так, да, це, можливо, не дуже зручно для лікаря, але з другого боку це спонукає його для того, щоб він працював над собою. Залишається такими, поки що, ну, ми не бачимо кінцевого тексту, залишається на сьогоднішній день не дуже зрозумілий, хто і як, і яким чином буде оцінювати тих провайдерів, які будуть надавати післядипломну допомогу.
Це є серйозним питанням, тому що, знаєте, а судді хто? Тобто хто буде оцінювати цих провайдерів? Ну, це так коротко.